Так, будь ласка. Я вважаю, що доступна освіта та спорт завжди є ключем і ключовим показником в розвитку кожної громади. Місто Миргород завжди славилося нашими спортсменами, нашими видатними спортсменами та їхніми досягненнями. Але приурочивши подію, цей масовий захід, відкриття Олімпіади в Токіо, хочеться підтримати спортсменів нашої української збірної. Адже для них цей рік був нелегкий, із закриттям залів, із недоступності тренувальної бази. Вони переживали, мабуть, як і всі переживають цій пандемії. Так? І зараз, коли вони в Токіо, коли вони виборюють звання, коли вони виборюють золоті, надіюсь, медалі, ми всім серцем і душею підтримуємо їх. Вже, я так розумію, є одна медаль. Так, вже сьогодні у нас є перша бронзова медаль, яку завоювала дзюдоїстка. Ми її дуже вітаємо. Спасибі.